Спонсор трансляції Middle Group. Скільки разів я вже виїздив разом із патрульними на чергування, усі вони мені розповідали про п'ятницю. П'ятницю як день, коли найбільше викликів і коли вони мають найбільше роботи і абсолютно не мають часу ні на жодну перерву. Сьогодні саме такий день і я спробую із ними усе це пройти і прийняти якомога більше викликів. Дивимося, що із цього вийде у поліцейському влозі. Чи правда, що в п'ятницю викликів більше, ніж зазвичай? Так, да, воно так припадає, тому що за впродовж всієї неділі люди там працюють, мають свої справи. А під кінець неділі вже не стає такий час, що якби тих людей, кого робота вже за всю неділю достала, розслабляються, люди відпочивають, знають, що вихідний. Багато людей виїжджають на відпочинок, на озера, в ліса. Ночовками багато може відбуватися крадіжок, бійок, такі виклики, які безпосередньо там приймає велику участь алкоголь. Перший виклик вже поступив патрульним. Ми приїхали до людини, яку потрібно госпіталізувати, але, на жаль, це неможливо без поліції, адже вона може завдати комусь тілесних ушкоджень. Знову ж таки, та ситуація, що я як журналіст без дозволу мешканців не маю права заходити до них у квартиру. Ситуація ще й та, що чоловіка, якого потрібно доставити на примусове лікування в психіатричну лікарню, його будуть вести безпосередньо поліцейські, оскільки наразі медичної допомоги він не потребує. Спілкувалися із чоловіком, виявилося, що все-таки він хоче поїхати із швидкою. Він почав виявляти, що йому нібито щось болить, нібито йому потрібна допомога швидкої. Саме тому поліціянти викликали медиків і зараз вони його оглянуть і тоді вже його доставлять на лікування. Сюда прямо туда, стыдно сюда, смотри. Привезли чоловіка у психіатричну лікарню в Липини. Зараз із ним спілкується лікар приймального відділення. Разом із ним туди зайшов поліціянт і лікарі швидкої. Привезли чоловіка в лікарню, що з ним буде далі і на чому закінчуються саме ваші повноваження? Так як чоловік є на лікуванні з 2010 року, раніше була довідка про примусове лікування. На даний час довідки не було, але він зголосився поїхати перевіритися в лікарню без особи. Жінка повідомляє, що він чинить, завжди кричить, щось йому вдається, незрозумілі речі говорить. Чоловік також постійно пояснює, що він знаходиться на роботі, завтра хотів поїхати на роботу, але все-таки під час спілкування виявив бажання приїхати, оглянутися в лікаря. На даний час ми будемо знаходитися тут, тому що він знаходиться на лікуванні, його дії на майбутнє не зрозумілі, що йому може в голові статись, ну, які, що він хоче зробити. Ми маємо забезпечувати охорону, щоб він до лікарів не ліз, щоб це було безпечно. Але я туди не забув.
Наразі поліцейські перевіряють інформацію стосовно водія, який є громадянином Грузії. Він на автомобілі на польській реєстрації, а проїхав він по вулиці Ківерцівській, яка на цей момент була закрита на ремонт і проїзд по ній був заборонений. Ви перевірили документи, чому зупиняли і що виявили? Водій, як мінімум, поїхав по тому участку, де проводяться зараз ремонтні дороги, і заодно перевірити його вміст багажнику, так як бус сам закритий і не було ні доступу до вікна, ні до чого. Перевірити, що він перевозить в автомобілі в першу чергу. Ну і однозначно попередити, що йому там не можна проїжджати, за це є штраф, в принципі. Але так як там вже з одної сторони знаки були перевернуті, свідомі громадяни, можна сказати, перевернули, щоб приїжджати. Патрульні отримали виклик про те, що є тілесні ушкодження, і ми виїжджаємо просто зараз на адресу із усіма сигналами відповідними. Щойно так трапилося, що поки патрульні йшли на виклик до під'їзду, побачили розпиття алкогольних напоїв на дитячому майданчику, зробили зауваження відповідно їм, але люди не зовсім добре відреагували. На місці вже вдалося з'ясувати, що неповнолітніх осіб, 14-літнього хлопця, побив якийсь невідомий чоловік, який був у стані алкогольного сп'яніння. Це легкі ушкодження, нічого страшного. Наразі чекають маму потерпілого, яка зможе написати заяву. Хлопців заставляли присідати, потім другий чоловік почав до них, ну як сказати, змущатись. Ми вже прийшли, спочили їх заспокоювати, вони туди-сюди заспокоїлись, розвернулись, пішли. Ну, ми хлопцям порадили, саме ближче це викликати просто поліцію. Ви запитаєте, що вона? Ви знімаєте поліцію? Я зараз вам поїдете, буде знімати поліцію. Зараз просто за мною відбуваються внутрішні розборки між постраждалим і тими, хто ймовірно винен у побитті. Поліція збирає інформацію. Не ви маєте право мене вкласти. Хлопці мені розказують, що вони сиділи, до них підійшли дорослі люди в нетверезому стані, почали їх виховувати. Виховувати, чому вони тут сидять, чи вони мають право тут взагалі сидіти і знаходитись. І ну, це, я так розумію, чому? Була якась агресія до них. Так, вони з агресією підійшли до дітей і почали їм, ну, їх там щось запитувати. Ну, діти є діти, відповідно, в такому віці вони не будуть казати, вибачте, пробачте, ми вже пішли спадки. Тим більше хлопці, вони щось там, напевне, їм відповіли. Зі слів дітей його почали, мого сина, почали, кинули на землю, почали бити. Після цього якась там жіночка, замість того, щоб забрати свого чоловіка, вона навпаки тримала мого сина, і той чоловік з бутилкою з-під пива вдарив мого сина по голові. Було вирішено доставити матір з дитиною до Луцького відділку поліції для написання заяви, а також в подальшому вияснення всіх деталей, які були по даному виклику. І наразі матір з дитиною спілкується з слідчим і встановлюється подальші дії. Як виявилося, п'ятниця справді особливий день, і особлива вона і тим, що виклики займають набагато більше часу, аніж звичайні дні, тому що пов'язані вони із людьми, які є на підпитку. Патрульні продовжують свою роботу, а ми зустрінемося вже у наступному випуску поліцейського влогу. Будьте щасливі та бережіть себе! Спонсор трансляції «Мідл Груп».